Знову різдвяний концерт нью-йоркського хору «Думка» в соборі Святого Патрика дарує нам святковий настрій, наповнюючи вечір самими різноманітними і кращими творами від класики до українських народних пісень та колядок. Диригент хору Василь Гречинський, а також декілька його учасників різного віку діляться із своїми слухачами розповідям про концертну програму, свій музичний досвід у хорі і заохочують нас співати разом. Багато сцен у Нью-Йорку, тим більше у Нью-Йорку є багато доступних сцен, і де людина може піти і послухати музику, яка їй до вподоби, найближча її сприйняттю, відчуттям. І чи тут ходить популярну музику, чи класичну музику, все тут є. This used to be called Little Ukraine in the 50s, so everything Ukrainian was basically right in this entire area. We have our Ukrainian National Home, we have our Ukrainian church, St. George's, there's an Orthodox church on 11th Street. We have in the building that we have our practices, this is the Ukrainian Congress Committee, which has done a lot for Ukrainians throughout the world. Ставати музикантом – це не випадкова річ, я вважаю, тому що покликання до музики повинно проявлятися з самого дитинства, в самому ранньому віці. Моя вчителька по диригуванню Олена Макушенко одного разу запропонувала піти у консерваторію, відвідати лекції професора Колеси, і я вважав з великим щастям для себе побачити, як проводить професор Колеса лекції по диригуванню, як він вчить диригуванню, як складається безпосередньо живий образ диригента. Без музики це справді неможливо жити. І як хтось знаходить себе у житті, де, пройшовши певний шлях навчання музики, праці навіть у музичній сфері, не продовжує, це, я вважаю, велика трагедія для людини. Починаючи ще з шкільних років, студентські роки у Львові, мав щастя співати в хорі. Потім я просто заразився любов'ю до хорової музики від своєї дружини, яка за фахом є хоровим диригентом. У травні 2001 року ми прибули до Сполучених Штатів Америки. У цей час церква Святого Юра проводила український фестиваль. Тоді і вперше ми почули спів думки. Як людина розпочинає свій шлях як хоровий виконавець, вона мусить навчитися співати, вона мусить навчитися бути частинкою хору, вивчити репертуар, а це забирає досить багато часу. Комусь швидше, комусь досить довго. І якщо людина не має того терпіння, вона може просто залишити по декількох роках цю працю і просто не продовжувати. А це для нас дуже важливо, щоб людина, пройшовши певний процес підготовки, вступу хору, лиття у хор, все ж таки залишалася, бо від того залежить багато, наскільки наше майбутнє.
перший день, коли я прийшла, я просто співала в хорі спочатку, а потім після нашої репетиції пан Василь мені сказав, заспівай якусь пісню, і я буду грати на піаніні все вище, вище, вище. І він хотів просто побачити, який в мене діапазон. Ну і я співала пісню «Стоїть дівча над бистрою водою», і пану Василю сподобалося, тому я стала учасницею і членом хору «Думки», і я надзвичайно щаслива. Розвиток самого хориста це безпосередньо залежить від роботи диригента в хорі, а також від індивідуального підходу, так би мовити, самоосвіти. Самоосвіту ви можете брати приватні лекції або слухаючи безпосередньо виконавців, любих виконавців, які от вам подобаються. Я вже знаю, яку я композицію хочу знайти або відповідно назву колективу. Це є інтернет і також якісь рекомендації друзів, десь почули, хтось сказав, і я відповідно стараюся знаходити. Інколи я просто знаю слова пісні і просто ввожу якийсь рядок з пісні, і от мені вибиває вже текст пісні, відповідно я вже стараюся якось по тому шукати. Приклад доброго голосового звучання завжди відкладає певний відбиток на слухача. Спів в хорі – це не тільки задоволення, зокрема спів в думці, а це ще для мене є великою честю і, я би сказав, навіть обов'язком, бо думка має славну історію. Все-таки 65 років – це немалий термін для аматорського колективу. І тому ми повинні зберегти і продовжити те, що започатковано попередніми поколіннями української еміграції в Америці. Наша історія нашої України все закладена у українських піснях, народних піснях. Так що кожна людина буде знаходити, співаючи народні пісні, кожна людина буде знаходити певний аспект, притаманний своїй душі, щоб висловитися через ту пісню. To sing in Dumka, you have to like Ukrainian music and you have to like to sing. And you have to know how to sing somewhat. Not everybody sings well, but we try our best. And найперше, напевно, не боятися і більше працювати над собою, не лінуватись, заглянути в ноти деколи так. Це більше, напевне, є багато таких порад технічних, як правильно відкривати рот, як подавати звук, як потрібно тримати осанку. Дуже багато таких маленьких речей, які мають дуже велику роль в тому, як людина співає. В певній мірі ми є носіями нашої вокальної культури. Кожен українець любить співати, кожен українець на душі має щось висловити через пісню. Бо українська пісня, по суті, є історична пісня. Знаєте, я хочу сказати, що українська молодь дійсно дуже знає багато українських пісень. І навіть доказом того є, от, наприклад, ми минулої неділі їздили на концерт в Бостон. Коли ми верталися назад, вся молодь зібралася взаді автобусу, і ми почали співати українські пісні. І це не були просто найпопулярніші пісні, там «Ой, кум до куми залицявся», а навіть автентичні і лемківські пісні. І це було чудово, і багато хто старших були здивовані, як це от молодь знає такі старовинні пісні. Для них це було сюрпризом. Загальна хорова культура чи хорове мистецтво на любителя, тут є теж форма, теж доступно. Тому що навіть у різдвяний час проводиться такі, американські sing-along, що ви маєте можливість піти, наприклад, Avery Fisher Hall. Ви приходите, берете тільки партитуру Месая, і ви
берете участь у загальному співі Месаї, де ніхто не каже, як ви співаєте, чи як ви готові, чи ви вивчили свою партію. Ви маєте нагоду співати у загальному хорі, де приходять і професіонали, де приходять і аматори, де любителі приходять поспівати разом.